Чи можливо зробити бізнес на загадках? Звичайно, можливо, якщо ви вмієте їх вигадувати. Знайомтесь, Олександр. Винаходами він захоплювався ще з дитинства. Та одного дня, як справжній мрійник, перетворив свою пристрасть в бізнес. І тепер Олександр придумує та майструє квест-кімнати, тобто кімнати з загадками. От тут, якщо правильно, видите, вони щелкають. Якщо їх правильно пощелкати, то щось може бути где-нибудь здесь откроється, і ви попадете куди-небудь ще, а може і не попадете. До загадок Олександр займався сувенірами, фотомагніти та інша продукція. Кілька разів були спроби почати нову справу, та ідеї були невдалими, і лише витрачався час та гроші. Але одного дня родичі запропонували зробити щось з їхнім приміщенням, яке пустувало. І тоді Олександр згадав свою дитячу пристрасть до винаходів і вирішив будувати кімнату з загадками. В аренду здавати не хотілося, ціни були низькі, і в то время було модно, коворкінги почали з'являтися, квест-кімнати почали з'являтися. Першу квест-кімнату будували всього 4 людини. 2 будівельники, електрик Максим і Олександр. Спочатку придумали сценарій, за яким мали прозгадувати загадку, а далі почалася імпровізація. Це одна сплошна складність була. На самом деле, мы не имели опыта, мы не понимали, как правильно делать какие-то элементарные вещи. Даже там доходило до того, что утром я приходил, меня работники спрашивают, какого цвета потолок и какого цвета пол. Речі для квест-кімнати шукали, де прийдеться. Підсвічники, лампи, старовинні речі для антуражу. Це переносилося до кімнати як не з дому, то з блошиного ринку. Вхід йшло все, що підходило написаному сценарію, а потім вигадувалося, що з ним робити. Вот это я нашел на чердаке у бабушки своей. В общем, у каждой вещи здесь своя история. Все эти лампы, это все куплено на барахолках. На будівництво пішло 4 місяці і немала сума грошей. У кімнату вкладалися самі та допомагали рідні, які, не дивлячись на чудернацьку ідею, повірили в неї. Первая комната, азартный джек и зона ресепшена, потому что мы там сделали там вход через телефонную будку, сделали хороший ремонт, обошлась в 150 тысяч гривен. На этот проект, как и на все остальные, я смотрел с огромным предвкушением. И мне не было страшно, что у нас что-то не получится, потому что мы настолько от души этим всем занимались. Несподівано для творців кімната одразу ж стала популярною. Вже за перший місяць роботи вони зібрали велику кількість відвідувачів. А вже за кілька місяців їхня кімната стала найпопулярнішою у Києві. Та слава про кімнату-загадку розійшлася навіть за океан. Через 2 місяці після відкриття приїхали там наші бувші співробітники, вони случайно попали. І все, і через 4 місяці ми були вже в Америці. Після Америки хлопців запросили зробити квест-кімнати в Ізраїлі та Австрії. А все починалося як захоплення. Та перед успіхом Олександр пройшов тернистий шлях. Я набил очень много шишек. Классно, что у меня получалось самостоятельно оплатить этот опыт. Я ни у кого не взял деньги, не одолжил, не кредитовался. Но если бы я в тот момент чуть-чуть больше думал и как-то прощупывал то, чем я занимаюсь, то, ну, наверное, я бы не совершал этих ошибок. Олександр вчився на практиці та власних помилках. І лише коли знайшов свою справу, почав навчатися бізнесу у професіоналів. Моя супруга подарила мне обучение в бизнес-школе, и я, естественно, набрался ума-разуму, и помимо желания и того, что нам это, мне это все очень нравится, основными такими моторчиками, которые меня вдохновляют ни при каких там трудностях не опускать руки, это моя супруга и моя дочка. Завдяки наполегливій праці, отриманому досвіду, сьогодні хлопці не лише роблять квест-кімнати, але й виготовляють декорації для шоу і театрів. Про них дізналися в світі, а в майбутньому Олександр планує розширити компанію та почати виготовляти декорації для кіно та великих інсталяцій. Адже кожен має право на свою справу.